Доброго дня, дорогі друзі, Христос Воскрес! Радий вітати вас у нашому форматі, який ми продовжуємо з командою Центру Шептицького, в проєкті «Знаки часу», в рамках якого ми зустрічаємося і маємо розмови з людьми, які можуть і вже вирішують долі нашої країни і думають про її майбутнє. Це цікаві люди, які дивляться, які мають свою персональну оптику на наше майбутнє сьогодення, які мають великий досвід, які мають шановане ім'я. І сьогодні маю велику радість представити свого товариша, побратима, відомого громадського активіста, правника, міжнародника, засновника, співзасновника чи засновника першого медичного шпиталю, який вже багато років виконує важливі місії під час україно-російської війни, Геннадія Дрозенка. Це людина, з якою величезна приємність спілкуватися наживо, людина, яку читати надзвичайно цікаво, слухати дуже цікаво. Ми в Українському католицькому університеті мали не одну нагоду з ним зустрічатися і особисто, і слухати його виступи. І зараз, у часі україно-російської війни, він багато робить для нашої країни. Думаю, про це ми також поговоримо. Але сьогоднішня тема нашої розмови звучить наступним чином: Україна як лабораторія глобального майбутнього. Тобто достатньо широка тема для розмови. Я сподіваюся, що ми зможемо зацікавити вас. І Геннадій скаже вам ті думки, висловить ці ідеї, які точно залишаться з вами, а ви свої запитання потім допоможете нам краще вести розмову. Отже, вітаю, Геннадію, за нашою розмовою. Дуже дякую насамперед за те, що погодились, знайшли час в цих обставинах на цю зустріч. І розпочнемо з головного. Яку війну ми ведемо? Все ж таки, національну, визвольну, війну за демократію, за цінності, за території, за мову, за релігію? Чи за все разом? Чи, можливо, ми ведемо якусь особливу, так би мовити, глобальну війну у локальному вимірі? Як ви позначите цю війну? Насамперед, Олеже, дякую за таке представлення. Приємно, в якомусь плані дуже легко говорити з аудиторією УКУ, в якомусь плані дуже тісне, емоційне, інтелектуальне афілійований, хоча ніколи у вас не викладав там постійно. Але я думаю, що УКУ в якомусь сенсі також є лабораторією майбутнього, бо в Україні всі знали, що є державні вузи, де там іноді можна отримати більш-менш пристойну освіту, і приватні, де можна отримати диплом, там повніше певна кількість грошових знаків. От УКУ поламав цю парадигму, ставши не просто реплікою там хороших західних католицьких університетів, а певним феноменом, який багато поїздив по університетах світу. От він дійсно дуже особливий, в хорошому сенсі цього слова. Я думаю, що така ж місія випала на сьогодні в Україні. І почну з маленького прикладу. Буквально сьогодні ми проводили до Канади доктора Трейсі Парнелл, яка чудова жінка, вона очолювала, сказали в перекладі, медичні сили НАТО на території Канади. Тобто це доктор такого глобального рівня, яка багато пише, багато виступає, яка працювала не тільки в НАТО, а і якби не тільки в Канаді, а й в НАТО, якби на високому рівні. І вона сюди їхала допомогти нам, повчити, як нам давати раду цій біді, що прийшла на землю. Буквально після тижня в Україні я її повозив попередку, показав, як працює ПДМШ, ми багато спілкувалися.
Вона уїжджала, говорить, що НАТО сюди треба йти вчитися, бо те, що ми звикли в Афганістані, в Іраку, насправді це outdated technologies. І дуже питала, по яким підручникам ми робили ПДМШ, ну, всім відомо, що я не медик, я просто от, як мічурінці, дивилися, що росте, то поливали, що сохне, то відрізали. Врешті-решт вийшло те, що вийшло, ні на що не схоже, але 60 тисяч пацієнтів без жодної копійки там урядових грантів дуже промовисто говорять самі за себе. Ну і сьогодні я дивлюсь на сході, де працюють наші дві великі команди на Донецькому напрямку, там де найгарячіше. І іноді просто з жалем дивлюся на ЗСУ, які, маючи набагато більший ресурс, на жаль, не дотягують до рівня медиків-добровольців. І це не бахвальство, просто до нас дійсно постягували часто краще з кращих навіть. Четверте управління. Просто мотивація, мінімум бюрократії, величезна солідарність стають чимось, чому починають, ну, по-хорошому заздрити навіть наші західні друзі, на яких ми звикли рівнятись. У мене зараз в ПДМШ працює один британець, який був тренером парамедиків швидких. Тобто це його був бізнес, він їх тренував. Зараз Мартін залишив свій бізнес, приїхав і працює в одній з евакуаційних бригад в Бахмуті. У мене є канадійка, це вже друга канадійка в нашій команді з Квебека. І американка, ветеранка сил спеціальних операцій з Каліфорнії. І всі ці люди, ну, тобто десь зараз конкурс потрапити в ПДМШ для іноземних медиків, десь, ну, з 10 я беру одного. Жартую, що треба було своєчасно вчити українську мову. І в цьому жарті є тільки частина жарту. Бо, ну, насправді лікар має спілкуватись з пацієнтом. І уявити, що хтось з українців приїхав там, в Штати, в Канаду, в Німеччину, почав лікувати, не знаючи мови, нереально. Все ж таки, тут величезна відмінність між відсталими країнами Африки чи Азії і України, де часто ми маємо лікарів, які володіють двома-трьома мовами і знають найсучасніші засоби лікування, хоча, звичайно, медицина набагато бідніша, ніж там в Європі чи Америці. Але про інше, всі мої іноземці говорять, що вони тут більше вчаться, ніж вчать. І це дійсно, причому в своїй країні вони, ну, тренери, вони професори, тобто вони ті, хто вчить. На цьому маленькому прикладі ми бачимо, що Україна якось великою ціною прорвалась, як говорив пан Юс, минулого у майбутнє. Він говорив з третього світу перший. Я думаю, ми поки не прорвались, бо дуже багато питань до уряду наразі, до влади залишаються відкритими, але ми прориваємось з минулого, архаїчного минулого, радянського минулого, ще якогось імперського минулого, нашого власного недолугого минулого, коли ми поборювали один одного століттями, що давало шанс москалям. Якесь абсолютне майбутнє, яке дуже нагадує мені те, що я знаю з американської історії, коли те, що американці називають American Revolutionary War, тобто американська революційна війна, було не так війною за незалежність колонії, не так війною за кордони, точились протягом всієї історії, як війною за новий устрій і нову організацію людської спільноти. Тобто, питання ж було не тільки в тому, щоб там вигнати британців, в тому, щоб поміняти монархію на республіку, щоб замість теократії в її там розуміння кінця 18 століття вибудувати, тобто реалізувати концепцію самоврядування, тобто відповідального суспільства за. Замість автократії побудувати чи тиранії, як говорили тогочасні мислителі, побудувати демократію, тобто владу народу. І в цьому плані ми навіть не усвідомлюємо, наскільки сьогодні Україна є лабораторією, де може народитися, може і не народитись майбутнє. Тобто те, що тут одні з найсприятливіших умов для народження цього майбутнього, для мене
абсолютно очевидно. Тобто організація українських сил оборони, хоча наша пропаганда і кричить скрізь, що це ЗСУ, це абсолютно не є професійна війна професійних військових без величезної допомоги всього. Це народна війна, тобто це popular war, тобто це війна, в якій те, що ми називаємо народним ополченням, навіть ЗСУ є дуже багато в чому не класичним професійною армією, яке одягає уряд, яке зброює уряд, який тренує уряд, а народним ополченням, який просто названо там ЗСУ. А який ЗСУ? Щодня до мене прибігає куча людей з проханням знайти аптечки, знайти якісь там броніки, каски допомогти. Тобто це кров від крові, плоть від плоті українського народу навіть. Чому ми іноді граємось за термінами, а за цими термінами стоїть зовсім інша реальність. За старими термінами стоїть нова реальність. І в цьому величезна сила української армії. Тобто я, ну, буду абсолютно відвертий, через нас тут десятки поранених щодня, тобто ми їх вивозимо фактично з-під обстрілів, там на нашому сайті можна почитати деякі історії. І я бачу, що поки ми програємо по запасу озброєнь, по кількості, по калібру, по кількості техніки. Але оця неймовірна мотивація, коли тебе на війну зібрали твоя родина, твої знайомі, коли, власне кажучи, батьки іноді йдуть з дітьми, у нас така зворушлива була картинка, коли доброволець ПДМШ, доцент Академії мистецтв Володимир Харченко, який приїхав до нас, бо не міг сидіти вдома, він став чоловік за 60, тобто його не брали в військомат. Раптом в Бахмуті зустрів свою доньку, яка служить в ЗСУ, і є там в медичному підрозділі. Це, чому вони не знали, що вони там зустрінуться. Він їй дзвонить, ти де? А вона говорить, слухай, тато, здається, я тебе бачу. Такі зворушливі речі, вони просто сльози навертаються на очі. Але ж це стосується не тільки війни, бо так як ми воюємо, не вчать воювати в жодній академії. Тобто я це спостерігав під Києвом, я це продовжую спостерігати, ну, активно спостерігати на Донбасі. Повторюсь, це не є, з нашого боку, це не є війна професійної армії. Це є набагато більше те, що в американській конституції називається «мілішія», що гарно перекладається українським як більше народне ополчення. Да? Є якісь високотехнологічні окремі види озброєнь, їх стає більше, але сам етос, от хороше слово, етос цієї війни, абсолютно війни народної, бо є відчуття, що на карту поставлено все. Тобто, що це не війна за кордон. Врешті ж кордони не є проблема. Тобто, земля не є святою, і фіни програли землю, виграли майбутнє свого часу. Радянський Союз виграв землю і програв майбутнє. От, власне, в мене наступне запитання. Дякую за таку увертюрну відповідь на головне запитання. Наступне питання. Чому так стало, що саме Україна претендує сьогодні на роль лабораторії майбутнього? Ну, відповідь для мене, і думаю, для вас доволі проста, бо Господь нас обрав. Тобто не ми ж обираємо Господа, а Господь нас обирає. Я думаю, насправді ми виявились, хоча ми дуже часто, знаєте, повернули свій комплекс меншовартості зі Сходу на Захід. А от моє спілкування таке з західними людьми, напевно, з кращими представниками Заходу, призводить до дуже простого висновку. Ми справжніші, напевно, тому Господь нас обрав. Бо, ну, якщо в Америці, щоб людина пішла воювати, мають бути страхівки якісь. Ну, тобто, врешті-решт, війна там є професія, яка не зле оплачується, там, має соціальні гарантії. То тут я бачу безліч людей, які воюють, ну, тому що їм серце велить воювати. Вони знають, усвідомлюють, що, не дай Бог, що, ну, це фінансова трагедія для їхніх родин. І я думаю, то саме тому, що ми справжніші. Тобто ми ті, хто або більш віруючі, ну, справжніший той, хто має за що помирати. І українці виявилися ті, хто мають в своєму серці за що помирати. І в цьому виявилися, ну, якщо завгодно, краще або глибше, або
релігійніші в хорошому сенсі за їх, кого, да, кого тоді, ми рівняємо. Тоді наступне запитання. Чому нас раніше не слухали? Це проблема презентанта чи проблема слухача? Дуже добре, я думаю, both, тобто обидва. На жаль, ми ж до 24 лютого минулого року перша асоціація з Україною була корупція. Причому, що таке Україна? Ну, я так, напевно, перше, щоб відповіли в Америці чи Європі, це така батьківщина, ну, не батьківщина, а розсадник корупції. Хоча насправді, ну, корупція, я абсолютно переконаний, так, не була найбільшою в світі в Україні, чи не була українською основною проблемою. Та вона була, але це була не смертельна хвороба. І от ми підігрували мимоволі, тобто на боротьбу з корупцією давали гроші, і ми, знаєте, як пацієнт, який прикидається більш хворим, ніж є, підігрували цьому спектаклю. Тому на нас дивились, окей, такий собі, ну, велика країна в стратегічному регіоні, кинути не можна. Це не Бірма, про яку там можна забути. Хай військові розбираються. Це, ну, геополітика нам допомагала. Але думаю, що за останні 2-3 місяці світ відкрив абсолютно іншу Україну. Мужню, хоробру, натхненну, самовіддану. І закохався, захопився цією Україною, яка поламала всі розрахунки не тільки ж Путіна. Всі розвідки світу нам давали, було питання, 3 дні чи 7 днів. А виявилося, що не тільки не 3, не 7, а що вже російські війська відступили і відступають на певних напрямках. Тому я думаю, що нарешті ми самі себе пізнали цією великою ціною і подивились в дзеркало і сказали, яка красива нація. Хоча головне не впасти в спокусу самомилування. От, власне, і наступне моє запитання стосовно спокуси. От гасло, яке згадували декілька днів тому, ніколи більше в українському контексті це відтепер більше буде звучати про війну чи про політику і соціум. Ніколи більше. Дивіться, Олежа, я думаю, що про війну це буде облудою, бо історія свідчить, що скільки б ми не повторювали ніколи більше, воно трапляється знову і знову. І оця перерва в європейських війнах на там, скільки, 70 зараз років, 70, трохи більше, 80 майже, 78, 77. Це ж виняток, а не правило в історії. Ну, так складено. Напевно, в релігійних поняттях це прямий наслідок першородного гріха, що люди вбивають один одного. Є там інші пояснення, економічні, ну, не важить, геополітичні. Але ніколи знову, я думаю, що має стосуватися висновків щодо нашої історії. Я весь час, в перші дні війни, ну, в перший місяць, коли там в Києві ракети було справді страшно. І цей маятник шальки Терезів хиталися. Я згадував Шевченка ці пророчі слова, що і в огні, і є окраденою скудять. Насправді ми ж покинулись від російських бомб справді окраденими, тобто не готовими до цієї війни. Я вже не кажу там про щось великий калібр, танки, літаки. Катастрофічно не вистачало броніків, катастрофічно не вистачало аптечок, катастрофічно не вистачало там шоломів, того, що на 8-й рік війни мало б бути, ну, достатня кількість. Це не бо знає, які гроші. І це, ну, можна купити на ринку, навіть там, в Києві можна було купити, не говорячи вже на іноземних ринках. І я думаю, ніколи знову має стосуватися цього минулого, коли в Приспані оціми політичними шоу, ми фактично себе перетворились на такий образ жертви. Бо Путін же чомусь напав не на маленьку Естонію, да, яку, там, не на Литву і навіть не на Молдову. Ну окей, Молдова там прикрита геополітично. А саме на Україну, і це має поставити питання до Путіна, там питань нема, там все зрозуміло. Зло його
субстанції. Але питання поставити до того, як ми змарнували 30 років, як ми розбазарили той потенціал, який ми реально, якщо гуманітарна сфера була отруєна ідеологією, то поки ми у нас спадкували один з найкращих в світі, де він подівся. Чому танковий завод напередодні війни працював один день на тиждень? Чому патронний завод так і не був зроблений після захоплення Луганська? Тих питань дуже багато. Я думаю, що от ніколи знову має стосуватися цих змарнованих 30 років, за які ми зараз платимо дуже великою кров'ю. Слава Богу, хвороба виявилася не смертельною, це видно. Я дуже сподіваюся, що одужавши, фактично воскреснувши, Україна більше ніколи не повторить оці помилки свого 30-річного призибання і самознищення, я б так сказав, самознищення, саморуйнування. Дякую. І згадали ми цю особу, президента Росії. Мене не він цікавить, як і вас, як і наших слухачів. Мене цікавить інше. Ця війна закреслила, може, навіть забагато, занадто багато звиклого для більшості українців. От, наприклад, як після війни створити нового хорошого росіянина, бо таких майже немає зараз. Як створити хорошу російську культуру, яку зараз намагаються закреслити і забути. Ну, якесь же світло на сході потрібно бачити. Тобто, от як ви, я знаю, що багато над цим думаєте, чи є шанси, чи вдасться нам, чи знайдуться такі хороші росіяни, хороша російська культура, ну і як довго на це чекати, чи взагалі нам потрібно на це чекати? Хороше запитання, але ж таке, як будь-яке хороше запитання без однозначних відповідей. От, що я скажу? Скажу дуже просту річ. Ну, росіян я досі вважаю, що дуже хороша культура. Вона така імперська культура, які зробили, я на хвильку буквально маю паролі переслати нашим на передову, це буквально пів хвилинки. Зараз. Вони там виїжджають на завдання, і ми продовжуємо. Я розумію, так. Ну, хвильку зараз, буквально. Я, власне, розуміючи, що це питання складне, тому й поставив його як в розмові про майбутнє, тому що з те, що хороших росіян практично немає, навіть лібералів, це ми вже перекондужили. Ну, практично. Не стоїть. Але дивіться, тобто я готовий відповісти. Я думаю, знаєте, тут мені бракує, можливо, віри, можливо. Гідності, але я тут більше апелюю до біології, ніж до теології. Я впевнений, що ми маємо перемогти так, щоб кожен росіянин вважав, ну, тобто, що коли йому присниться війна з українцями, він би прокидався в холодному поту від нічного кошмару. Тобто це має бути вкарбовано на рівні ДНК, що в Україні можна тільки стати згорілим м'ясом. Ми ж бачимо, і це зробили наші діди там, хорошо це чи погано, я зараз йду від етичних оцінок. Але з Німеччини ми бачимо, що німці, бачачи зло, таке зло, очевидно, докази не прикрите, вони досі не можуть собі уявити ті зіткнення з росіянами. Навіть дуже довго вагаються, чи давати українцям зброю. І це просто наслідок того підсвідомого, яке лишилось по собі оця от ну, трагедія, я б сказав, Німеччини 44-45 року, коли радянське військо, якому було чимало українців, просто пройшло от дуже жорстко, скажімо, пройшло німецькими землями. Ви бачите, є, ну, я не готовий говорити, що російська культура зло, хоча б тому, що вона по своїй суті дуже багатонаціональна, і українці одні дуже багато попрацювали. Що таке? Гоголь – це частина російської культури. Ну, якщо ми виходимо з території, і імперія була російською, то, напевно, частина. Російська мовна проза Шевченка – це російська культура. Напевно, в якомусь сенсі, знову ж таки, російська. Ну, це питання термінів.
Але культура – це такий тонкий прошарик, от, який як кожура на яблуці. Ми бачимо, що він протикається, і під ним просто орда ордою. Оце, яка просто руйнує, грабує, мародерствує. От я був в Гостомелі наступного дня по історії, звідки відійшли росіяни. Але от там, де мрія спалена стоїть. Не зрозуміло, навіщо її було палити. Ну, можливо, головний символ того доброго, що нам лишив по собі Радянський Союз, бо це конкурентна спроможна штука, ось там найбільше літак був світі. Але мене здивувало навіть не це. Це був символ того, що у нас тепер спільна тільки лінія фронту. Спалена мрія. А от кімнати, де вони жили, перепрошую, срали, їли, спали і все це в одному. Бачимо, що вони, напевно, в Пітері є якісь там люди, там, як Лікачов покійний, який може говорити на дуже високі теми, але це геть не стосується російського народу, тобто, ну, такого маси російських, які просто, я згадував ті літописи, які читав свого часу, тобто Ардардо прийшли, зруйнували, сплюндрували, і відкатилися. Тому я говорив не про хороших росіян. У нас багато мало, щоб їх перевиховати, переробити. Це, напевно, є нашою місією. Але ми маємо перемогти так, щоб як мінімум ще довгий час, десятиліття, бажано, хоч до кінця століття, кожен росіянин навіть в поганому сні не міг уявити, приїхати в Україну зі зброєю без запрошення. І я думаю, що це має стати результатом цієї війни. Вони мають пережити свій жах. Якщо ми, побачивши те, що люди не повинні бачити, і зараз бачачи щодня, які досі можемо сміятися і жартувати на блокпостах, то росіянам ми маємо... Знаєте, я колись, у мене вирвалось в перші дні війни з Лешо. Будемо каструвати росіян. Але переосмислити їх треба в якомусь сенсі стерилізувати від їхнього бажання гвалтувати світ. Тобто потім ми вибачились, нема цим займатися, не треба цим займатися. Тобто тут все зрозуміло. Але в якомусь сенсі ми маємо, знаєте, тут є хімічна стерилізація там в Чехії, в інших країнах. Тобто ми маємо якось щось в русській душі стерилізувати, щоб їм не хотілося просто гвалтувати заради гвалту. Бо це якийсь абсолютно ірраціональний потяг. Окей, ти приходиш завойовник, ти завойовуєш. Навіщо це руйнувати? Ну це врешті-решт ти ж розраховуєш, що це твоє. Щось немислимо. Наступне, тепер вже до нас, до наших внутрішніх координат. Війна разом з масами людей зрушила і тектонічні сули всередині нашого суспільства. Вона загострила приспані, незадоволення, підсилила розчарування, збільшила десь радикалізм, чи груповий, чи персональний. І все це не стосується армії, а навпаки питань повсякденної культури, мови, віри. Те, що ми там відслідковуємо в ЗМІ, в соцмережах, на вулицях. Чи здатні ми вирішити оці локальні наші проблеми у, як ми назвали сьогодні нашу розмову, у нашій лабораторії глобального майбутнього? Як ви прогнозуєте? Тому що це якби наші внутрішні запитання. Якщо ми претендуємо на глобальність у виході, чи спроможні ми вирішити оці питання? І коли? Ну, ясно, що, напевно, після війни. І чи це так легко буде? Бо мені здається, що це... Насправді, над тим треба буде працювати цілому суспільству і то довго. Я погоджуюся, Олеже, але я погоджуюсь в тому, що це великий челендж, але не погоджуюсь в тому, що це можна відкласти на після війни. Бо насправді війна – це є ця лабораторія, яка оголює і загострює все, що є в житті. Тобто, знаєте, як отой вагонь під молоком, який його швидко розподіляє на сироватку і сир. Тому я думаю, що ми вже маємо вибудовувати, перегорнути сторінку минулого. Окей. Бо формула нашого програшу
протягом, там, напевно, останніх 5000 літ, вона дуже очевидна. Коли нас вдавалося поділити мовні, релігійні, етнічні якісь речі, і тоді врешті-решт братовбивча війна приводила до того, що навіть той огідний порядок руського міра або радянського сприймався як якесь полегшення від війни всіх проти всіх, майже за Гоббсом. Це було під час руїни у другій половині 17 століття, там, після Хмельниччини. Це було під час визвольних змагань, коли зараз ми хочемо це представити, що прийшли злі москалі і виграли, а завоювали українців, ну, але ж не москалі розстріляли Болбочана, і не москалі скидували спочатку цього, господи, Грушевського і розганяли церкову центральну раду, потім гетьмана, не москалі ж скидували. І бажання перекласти нашу відповідальність на товариша Муравйова і компанію – це шлях в нікуди. Тобто це не відмова від роботи над помилками з перспективою залишити, повторити їх знову. Так от, я думаю, що сьогодні ми маємо, знову ж таки, війна в якомусь сенсі ж момент істини, вона дуже оголює. От сьогодні умовна проблема. Да? Дуже багато людей переходять на українську зараз, і це не може не тішити, мене особисто це тішить. А знову ж таки, я зараз от біля Дніпра, наші підрозділи там в Бахмуті і Слов'янську, в принципі, це не секрет. І за Україну російськомовні воюють не менш жертовно, ніж україномовні, а україномовні крадуть, на краї заробляють не гірше за російськомовні. Тобто все ж таки оці ідентичностні маркери свій-чужий, вони важливі, але вони мають бути доповнені маркером добро-зло, який більш фундаментальний. Бо наша ж війна, вона інтернаціональна. Тобто от у мене в підрозділі є резидентка Канади, яка етнічна росіянка, в якої мама просто, ну, сім'я розпалась, мама її проклинає, бо мама залишилась в Москві. Але вона приїхала спокутувати гріхи росіян, дуже цікавий, ми її називаємо, Канада позивний. Сама москвічка і воює тут, в той час, як, ну, хто у нас там. Ми будемо зараз згадувати прізвища, але ми знаємо, хто через кордони виїжджав своїми там родичами і сам. Ну, вон Борислав Береза їздить по цьому Чикаго, збирає гроші на перемогу, хоча Бог йому суддя. І таких прикладів дуже багато. І тому повторюсь, от в цьому плані це війна набагато більш американська, ніж європейська. Бо в Америці героями Revolutionary War, які стоять там на площі Лафаєта біля Білого дому, це в центрі там стоїть Ендрю Джексон, п'ятий президент Америки, не герой війни, він пізніше. А навколо стоїть Костюшка, Поляк, Лафаєт, француз, Вон Штойбен, русак, да. Тобто люди, які приїхали воювати туди, Вон Штойбен так і не вивчив нормально англійську мову, але побудував цю, фактично, він батька американської військової науки. І українцям треба нарешті стати трошки глобальнішим. Да, повторюсь, мова важлива, історія важлива, культурна ідентичність важлива. Так трапилося, що Господь нас вибрав для багато більш універсальної речі. Ну, не забуваємо, що апостол Павло, якщо ми віруючі люди, закликав бути еліном для еліна і юдеєм для юдеї. Очевидно, сьогодні на нас є величезне покликання перетнути війну за свою ідентичність як окремішність, відрубність, особливість і прийняти цей хрест війни за багато фундаментальніші речі, де, як казав наш великий українець Антоненко Давидович, зло сказане українською мовою під українським прапором залишається злом. Я думаю, що це якраз і є гасло, така сутність нашої війни. Ми не тільки боремось за українське, ми боремось за те, що ми можемо означити як добро, світло, гуманність, цивілізація, свобода, гідність.
а ці речі набагато ширші за українськість. Просто нам випало бути на передньому краю цієї битви. І це великий челендж, але велика відповідальність, але й велика, ну, велика можливість, opportunity. Тобто, якщо ми цю війну, точніше, коли ми цю війну виграємо, бо я відчуваю, що ми виграємо, питання в часі і в ціні. Це насправді поставить українців з якоїсь світової периферії, на яку всі дивились так, знаєте, з співчуттям в кращому вигляді, в новий центр світу. Нагадаю, що коли Америка робила свою Revolutionary War, вона була абсолютною провінцією, там жило 3 мільйони, а в метрополії жило 8, тобто вся високотехнологічна продукція робилась в цьому, а це був такий аграрний додаток до своєї мови. Я думаю, власне, що в нас зараз те саме, тобто, ну, я називаю, що ми ж насправді тільки поле бою, а битва абсолютно глобальна. Від її результату залежить до майбутнє світу. Власне, ви вже практично відповіли на моє наступне запитання, яке я думав вам задати, але тим не менше його вимовлю, тому що воно десь може підсумовує те, що ви сказали, а можливо, ви ще додасте. Тобто, чи можемо ми знайти відповіді локально тут в Україні для майбутнього глобального для світу? Тобто, ви практично відповіли, тобто, що ми шукаємо ті відповіді. Які, можливо, ще відповіді ми можемо знайти тут, які би стали глобальними, тобто які би мали вагу глобально і для всіх, для Заходу, для Америки і може навіть для Азії? Я думаю, що насамперед це організація суспільства. Тобто, як мінімум, 20 століття скрізь у світі прийшло під гаслом збільшення втручання уряду в простір свободи, якщо можна так сказати. В Америці це від 30-х років, від часів Рузвельта і Нового Ділу, там, в Європі, з приходом соціалістів влади. Але 20 століття – це постійне, Євросоюз – це взагалі неймовірне втручання там, в регулювання всього, чого можливо. І це те, чим ми хотіли бути, бо це було заможнє суспільство, тобто десь свобода в обмін на комфорт. І тут виявляється, що українці, от якщо подивитись по ресурсам, наша організація така трохи анархічна, трохи там дуже багато відбувалось поза правовим полем, виявилось набагато перспективнішою зіткнення з таким монстром, з ордою, якої боялась, досі боїться там Європа і не ризикує навіть вступити в війну Америки. Коли ми просили закрити небо, ну це було таке абсолютно по-дитячому наївно, бо це означало збивати російські літаки, отже, вступити в війну, що не можуть собі дозволити ніхто, окрім українців. Я думаю, що оця організація, сама організація українського суспільства ще потребує величезного наукового осмислення. Я її спостерігаю дещо, нотую, і думаю, що за цим величезне майбутнє, бо це ж те, що ми бачили в передових кампаніях, так, коли замість жорсткої ієрархії дисципліни творчий хаос створював там Google, створював Facebook, створював найбільш там, напевно, компанії Маска, найбільш технологічні компанії, де яскраве лідершип, але воно не наказове, воно не вертикальне, воно швидше горизонтальне. І я думаю, що це безмежно цікава річ. Тобто, коли люди самоорганізовуються, от те, що я бачу тут, навіть коли це формально, тобто там знову ж таки підрозділи силових відомств. Ну, один з прикладів, я не можу називати ім'я, но одному з героїв 14-го року, там героїв Іловайських, не тільки малої війни, який можна назвати, дозволили знову відновити свій легендарний підрозділ на мову, що він сам все фінансує. Тобто, з точки зору Заходу, це таке не може бути, тому що таке не може бути. Але тим не менше, я бачу, що коли є така мотивація, тобто, що це ти не найманець, то ну, що таке американська армія? Тобі платять гроші, дають страхівку. І для тебе це є робота. Не знаю, якби американці захищали Америку, але вже дуже довгий час це просто робота. Українців ми бачимо, я бачу принаймні,
абсолютно якісь підходи, на них немає навіть ще спеціальної термінології. Це такі факти і алгоритми, які ще потребують ойменування, найменування і якогось осмислення, вербалізації, що безумно цікаво. Тобто у нас же уряд живе в своїй реальності, а суспільство, тобто уряд мусить, він відомий, він не той, хто веде. І ця система, тобто це в будь-якій теорії там управління, це фолт, тобто це погана система. В українській системі це навпаки, це працює, працює ефективно. Тобто головне не заважати. Коли ти не заважаєш, виявляється, що ми безмежно ефективні в своїй самоорганізації. Наведу інший приклад. Тобто один з моїх там давніх добрих друзів, один з маститих дипломатів, член цієї переговорної групи, ми кілька разів зустрічалися, не буду називати ім'я. Ви розумієте, що про що б ви не домовились, окрім війни до перемоги, тобто тоді ви не потрібні. Ці домовленості неможливо виконати. Тобто в вашій машині немає педалі стоп. Тобто вам здається, що ви уряд. Ну навіть якщо там Зеленський дасть команду Залужному, і Залужний навіть послухається, бо він доволі суб'єктний чоловік, дасть команду вниз, нічого не зупиниться. Тобто це просто почнеться саморуйнування системи, бо тоді просто буде якась вища правда проти формально легітимних наказів керівництва. І оця самоорганізація, вона задає абсолютно альтернативну парадигму тої, до якої ми звикли в Євросоюзі, в Америці, в Канаді, де є демократично обраний уряд, який регулює все більше і більше галузі діяльності, бо життя ускладнюється. Тут ми бачимо, як саморегулівна система стає найбільш ефективною. Що безумно цікаво спостерігати навіть з точки зору науковця, от іноді в мені, якби там. Вечорами знову прокидається науковець, і я от над цим намагаюся думати, але правда швидко засипаю, бо давно не спав хоча б 1-7. Якраз про науковця я хотів, може наостанок, не з останніх запитань, трохи прорекламувати іншу сферу вашої діяльності. Дякую за те, що ви погодилися на розмову з нами. Ви є засновником Центру конституційного моделювання. Вже півтора року, здається. Зрештою, в конституційному процесі ви давно, але, власне, Центр існує не так довго. От тепер, під час чи після війни, цей ваш Центр конституційного моделювання, тепер це буде тільки про Україну, чи, можливо, і в контексті нашої розмови також глобальніше? Ну, якщо ми говоримо про глобальну лабораторію майбутнього, то я сподіваюся, що глобальніше, бо що таке Конституція? Це якась там система координат, в якій живе те чи те суспільство просто. Частина суспільства – це, мовно кажучи, реальна система координат, а в якійсь це… Знаєте, в ремонті є там фальш стінки, да? От начебто вона є, але по суті це не стінка, а просто перегородка, яка створює враження стінки. На жаль, в конституційному плані ми живемо в радянській парадигмі, де, як в сталінській конституції, вона була ледве не найбільша прав людини, найбільша свобод, але це нічого не значило, бо в той же час мільйони гинули в гулазі. Оця псевдоконституційна традиція, що є якась конституція, яка як ширма закриває реальність. Ми в ній жили, але я сподіваюся, що після війни нам вдасться створити таку щиру, справжню суспільний договір, яким є, по суті, конституція, який стане модельним на, можливо, на століття, можливо, на більше, як свого часу американська конституція, яка була абсолютним проривом в сфері організації політичного суспільства або політики, бо сама посада там президента, якого обирають, бо до цього взагалі президент був просто це титул голови парламенту, як голова по-нашому. Було ж навіть так, що коли Вашингтона обрали першим президентом, ми знали, як до нього звертатися.
поки він по наказовому порядку він сказав «Mr. President would be enough», тобто, що пане президенте, цього достатньо, бо пропонували титул на півсторінки, там тільки короля міняли на президента. Я дуже сподіваюся, що якщо ми не відкинемо цю спокусу, яка ще іноді обурює нашого президента, ну, слава Богу, все менше і менше, зупинитись десь посередині, то ми дійсно переможемо, як перемагають рак, рак не можна перемогти наполовину, як і повністю. То, власне кажучи, оцей тріумф України, от колись Радянський Союз, чому він прожив ще там, після війни, 45 років, бо це був той величезний імпульс, отриманий від великої перемоги над нацизмом. І от наша перемога дасть нам неймовірний аванс бути зразком для світу. Уже сьогодні я бачу, як сюди тягнуться найбільш люди з відчуттям майбутнього, з хорошим нюхом на майбутнє. Зокрема, там мій вчитель, професор Девід Вільямс. Він чітко говорить, що американський час в історії закінчується, а чий буде наступний, ніхто не знає. За останні 3 місяці ми отримали шанс, що 21 століття буде українським. Якби це не зухвало зараз звучало, але повторюсь, Америка починалась як провінція далека, далека і малознанна провінція Європи, де були дві імперії, британська і французька, які фактично визначали весь плин історії. Ну і, власне, я думаю, я цілком погоджуюсь з вами, мені здається, що це майбутнє, оці тільки не 45 років, як в Радянському Союзі, я думаю, нас чекає значно довше майбутнє. Це майбутнє не просто можуть, а зобов'язані творити ті, хто в тому числі пройшов цю війну. Так чи інакше, тому що цього і попередньо, із 14-го року, особливо зараз, дуже багато свідомих рефлектуючих активних громадсько-політичних людей, так чи інакше, долучилися до армії, і вони повинні сказати після війни своє слово, щоб це ніколи знову, ці запитання, які ми сьогодні з вами проговорювали, ніщо не дозволило, не завадило нам підтримувати ще десятиліттями цю лабораторію майбутнього з центром в Україні. Тобто Україна зараз має шанс, я не впевнений, чи стати центром світової культури чи світової науки, це не так просто, але от, власне, глобальних ідей, нового бачення, нової візії політиці і в суспільних стосунках і війську, введенні війни в тому числі. Тобто це нам потрібно зберігати. Я думаю, що і такі люди, як ви, і ваші побратими, і багато-багато інших, тисячі інших, які зараз на різних ділянках, на різних позиціях в армії, біля армії, волонтерство і інше, вони повинні вже не дозволити ніколи знову в Україні повторювати тих помилок, які мало не стали фатальними для нашої державності. Я дуже дякую вам за розмову. Це ще не закінчення, тому що ми маємо запитання. Я передаю слово Юркові, а від мене особливо величезна дяка за те, що ви робите, всім вашим побратимам з першого добровільно-медичного шпиталю імені Миколи Пирогова. Я думаю, не тільки від десятків тисяч вилікуваних бійців, але й від всіх інших, які спостерігають за діями вашого батальйону, за вами, зокрема, і разом до перемоги. Юрко, чи є у вас запитання? Дякую. Олеже, дякую. Пане Геннадію, маємо запитання з чату нашого ефіру. Запитання від Тетяни Макаренко. Які питання побудови української державності, крім територіальної цілісності і незалежності, можна вирішити під час війни? Як я розумію, сенс в тому, що війна дуже збирає нас докупи, ми прогресуємо або регресуємо. Дуже швидко. Це дуже активна фаза суспільного, державного і будь-якого іншого розвитку. Отже, під час того, коли ми дуже швидко крутимося зараз, що окрім
територіальної цілісності, незалежності, на ваш погляд, можна вирішити під час війни? Дякую. Як я вже казав, повторюсь, я не є фанат територіальної цілісності. Врешті-решт, як науковець, я знаю, що кордони – це така субстанція доволі плинна. Врешті-решт, ну, Україна переросла Кримом, потім втратила Крим, потім якби. За кордони я б, напевно, не вмирав би тут. Тому цілісність важлива, але людське життя важливіше. Повторюсь, Фінляндія свого часу втратила значні території, але дуже виграла цивілізаційні. Це не єдиний приклад. Німеччина втратила території після Другої світової, але дуже виграла цивілізаційні. Знову ж таки, не буду множити приклади. Але от війна дає нам розуміння, незалежність важлива, бо незалежність – це право творити свою долю. Тобто це і є предикат, ознака, характеристика вільної людини. Бо вільна людина сама творить свою долю. Це не значить, що ця доля завжди хороша. Але це значить, що ти береш, приймаєш за себе відповідальність за свою долю. Так от війна відкриває для нас, ставить величезний виклик. А чим ми наповнимо цю незалежність? Незалежність як чашка. Її можна повнити своєю корупцією, як є відомо таке прислів'я в Америці. Техас мають грабувати Техас. Це окей. Українських людей будуть грабувати там через корупційні схеми. Ні, якась там московське угрупування. А свої, які чудово це робили там з українським прізвищем, навіть українською мовою. І для мене війна – це час істини, коли ми... Так трапилося, що ми, одна з наших баз зараз спала там в палаці, в маєтку Пінчука, в якому вони 20 років не жили. Він офіційно належить до доньці другого президента України. Коли я дивлю на цей величезний закинутий палац під Києвом, розумію, що все це золото, яке там люстра з неймовірною кількістю хрусталів. Це отут, от в кожному цьому хрусталіку, це оті броніки недокуплені, каски, аптечки. І питання головне, чим ми наповнимо нашу незалежність. Тобто ми ж щоразу зранку ми маємо таку невеличку нараду, яку починаємо з пам'яті по тим, кого не врятували, хто віддав життя. Я щоразу повторюю своїм посестрам-побратим, що якщо ми не збудуємо, тобто ми просто зобов'язані збудувати таку Україну на руїнах російських бомб, за яку нам не буде соромно перед тими, хто віддав за неї життя. І от головне питання зараз не в територіальній цілісності. Тобто кордони – справа мінлива. І в незалежності без умов. Але на сьогодні чим ми її наповнимо? Врешті ж Ангола незалежна. Там. Центральна Африканська Республіка незалежна. Перу незалежно, тільки люди там чомусь нещасливі. Оцю чашу незалежності, коли ми маємо певний периметр, ми маємо наповнити таким майбутнім, будувати таке майбутнє. Коли Україна просто за українським паспортом, ну, для мене дуже просто, стоятимуть черги в наших посольствах. Тобто всі мріятимуть сюди приїхати жити, а не мріятимуть, як уїхати звідти кудись і жити краще. От і все. Пане Геннадію, дякую вам. Дякую. Ну, я скільки спілкуюся з Геннадієм і як з гостем Українського католицького університету чи просто товаришем, насолоджуюся. Це ж імпровізація. Наша розмова не підготовлена була і не домовлялася. Насолоджуюся глибиною думок і такою метафорикою. Образністю мови Геннадія, і, власне, це дуже сподіваюся, що ви теж це зауважили, і от, власне, завдяки тим метафорам і образам сьогоднішня розмова залишиться для нас важливою, і для нас двох, і для наших слухачів. І повторюся, ми будемо крок за кроком йти до нашої перемоги, до побудови тої держави, про яку мріяли не тільки ми чи наші батьки, але і
покоління-покоління українців. Ми не повинні програти цього разу в жодному випадку. Юрко, чи є ще запитання? Маємо ще питання у Олександра Заячківського. Війна поставила гостро питання фейків. Які ваші поради, як наповнити інформаційний простір правдою? Чудове питання, бо, звичайно, росіяни гросмейстери фейків, але ж коли я слухаю, наприклад, радника голови Офісу президента пана Арістовича, я думаю, що ми, певно, ми живемо в різних Українах і воюємо на різній війні. Тому я вважаю, знову ж таки, що якщо ми воюємо за інше майбутнє, а не тільки за кордон, і не стільки за кордон, то маємо не боятись правди. Тобто треба називати речі своїми іменами. Тобто, не можна і не варто вигравати облудою. Тобто, чим... Це, знаєте, як лікар. Тобто, що таке правда? Це правильно поставлений діагноз. Поки ти його не поставиш, ти не вилікуєш хворобу. Повторюсь, ця війна не тільки ознака там кретинізму, не знаю, одержимості, хороше слово, до речі, якщо брати його в аскетичному значенні, одержимості Путіна, коли фактично ним керує диявол. Але і, як говорять наші літописи, покарання за гріхи наші. І от якщо Путіна навряд чи ми виправимо, то з гріхами треба працювати і працювати серйозно. І це виклик для нас, знову ж таки, стати перед зеркалом і кричати, що в усьому винуватий Путін. А задати ці питання, які я вже став, частину яких я поставив, і частину яких я просто відклав на більш спокійний час. Чому трапилось так, що Україну російські бомби збудили присплять лукаві і вогні, і як краденою збудять. От про це... Хто Україну приспав, хто її окрав. І чому ми прокинулись крадені на 8-й рік війни, не готові до війни. Це велике питання, над яким треба працювати нам. Бо Росія не змінилась. 2014 року, я всім повторюю, змінилась тільки масштаб території. Не жорстокість, не порушення всіх можливих конвенцій, не відсутність будь-якого раціонального резону. Нічого не змінилось. Така диявольська одержимість, ненависть до процвітання і життя. А от хто обікрав і приспав Україну, це питання вже до нас. І правда полягає в тому, щоб дивитись в дзеркало і не тільки все валити на Путіна, а мати достатньо мужності ставити питання собі, ставити правильний, навіть якщо він не радісний діагноз, лікувати власні хвороби. Це нам по силам. Дякую. Ми вклалися в годину дуже вичерпної розмови. Останнє, якщо можна, так. Просто такі... Треба навіть останнє. Ще раз, що я весь час повторюю. Війна дає, ну це знаєте, як вскритий там, тулуб, коли роблять операцію, ну, розрізають і ти маєш доступ до внутрішніх органів. Тому тече кров. Але це дає якісь неймовірні можливості, бо це противне втручання, це коли вже пігулки не допомагають. Але розрізати тулуб ще не означає, що ви врятуєте людину. Тобто війна – це виклик і можливість в одному. І ніхто за нас цей виклик не, тобто, не дасть не може дати правильну відповідь. Ми можемо дати тільки ми. І вибір дуже простий і дуже трагічний. Ми можемо, тобто я не маю сумнівів, що ми виграємо Путіна. Це вже очевидно, бо Господь з нами. Але є два типи війни. Перша війна, яку ви говорили правильно, це війна, яку, ну, принаймні, мій дід брав участь. Тобто виграли у нацизму, такого світового зла, у іншого одержимого чоловіка. І повернулись в гулаги. Виграли одного зла і стали заручниками іншого. Хоча збільшили кордони, привезли якусь там контрибуцію, але не виграли головного, програли майбутнє. Є друга війна, тобто та війна, про яку я говорив, революційна війна. Війна не тільки проти ворога, а й за майбутнє. І от українці зараз мають дуже чітко думати
і відповісти, яку війну вони воюють. Бо проти кого? Це очевидно. Але за яку Україну ми воюємо? За яку Україну ми платимо дуже велику ціну? Бо те, що я бачу щодня на фронті, в лікарнях, найкраще описують слова одного з наших докторів, який багато бачив на своєму віці. Ми бачимо те, що люди не повинні бачити. Це дійсно пекло пекельне. Це, ну, краще про це. Люди не мають бачити, бо це вбиває в людині людське. Хочеться тільки мститись, а треба все ж таки любити. І це головне, щоб ця ціна не була заплачена даремно. Просто за кордони, просто за повернення до статус-кво. Бо чомусь цей нарив прорвало. І давайте пам'ятати, що якщо ми просто повернемось на лінію розмежування, ми зрадимо всіх, хто віддав і щодня віддає життя за точно щось більше, ніж просто кордони. Дякую. Дякую. Дякую, Геннадію. Дякую всім нашим слухачам, які нас слухали, які задавали запитання. Дякую Юркові за організацію цієї зустрічі в команді Центру Шептицького, за цю роботу в таких непростих умовах. Ми будемо продовжувати зустрічі в рамках знаків часу. У нас багато планів, цікаві теми, цікаві гості. Юрко модеруватиме всі наступні зустрічі. А ми ще раз дякуємо Геннадію, вам, вашим побратимам, усім нашим солдатам, воїнам, волонтерам, державцям, владним, які роблять все, та й кожному з вас, які вірять в те, що ми переможемо. Дякую ще раз. До зустрічі. Переможемо. До побачення.